Засідання депутатів фракції блоку Петра Порошенка триває в адміністрації президента. В ньому бере участь і прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Біля будівлі адміністрації працює наша колега Вікторія Рощина. Вікторія, про що говорять на зборах? Чому так довго засідають? Вітаю, Олено. Зараз ми біля адміністрації президента. Засідання фракції ще триває, але, власне, однак вже без президента та голови уряду Володимира Гройсмана. Вони 30 хвилин тому покинули засідання. Також покинуло засідання ще кілька депутатів. Зараз там говорить виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Альона Супрун. Вона розповідає і демонструє, розказує про 4 законопроекти, котрі вже зареєстровані в Верховній Раді і цього тижня будуть розглядатися там. Однак після її виступу депутати зможуть задати кілька питань, власне, що стосується в основному медицинської реформи. Також, як повідомили депутати, на початку засідання обговорювали багато питань з президентом. Власне, серед основних виділили це закон про спецконфіскацію, власне, коли саме вже кошти будуть зараховані до державного бюджету. Також обговорювали закон про електронне декларування. І, як за їх словами, як зазначив президент, то не всі громадські організації відтепер подаватимуть декларації. Для того, аби вирішувати, хто буде подавати з громадських організацій, буде створено відповідна комісія при президенті України, і вони вирішуватимуть, хто буде подавати, а хто не буде, за відповідними критеріями. Також президент говорив і про вугілля. Він говорив, що те вугілля, котре видобувають у шахтах на окупованих територіях, якщо воно буде перетинати територію підконтрольну Україні, його будуть конфіскувати як вкрадене в Україні. І також говорили про відставку Валерії Гонтаревої. Певні кандидатури на заміну її не називали, однак, як зазначили, президент дуже хвалив її діяльність. От пропоную послухати прямо. Вона стримала макроекономічну ситуацію, вона стримала інфляцію. Ви знаєте, що на 2015 році ця інфляція досягала 43-45%. Дар'я Гонтарева змогла очистити банківську систему, вивести з ринка карманні банки, банки, які займалися конвертаційними операціями, які виводили взяті депозити в громаді. Президент, Міжнародний валютний фонд, так, Світовий банк і інші міжнародні інституції визнали роботу Валерії Гонтаревої на дуже високому рівні. Також, як зазначили депутати з президентської фракції, президент буде наголошувати на тому, аби зустрітися особисто з Валерією Гонтаревою, аби почути її аргументи щодо відставки і, як вони зазначили, є ймовірність того, що, можливо, вона навіть залишиться на своїй посаді. Також сьогодні обговорювали і питання щодо порядку денного роботи парламенту. Власне, планується цього тижня також розглянути питання щодо судової реформи і, власне, ухвалити законопроект про Конституційний суд. Наразі це вся інформація. Студія. Дякую, колего. Це була Вікторія Рощина з інформацією про збори депутатів фракції блоку Петра Порошенка в адміністрації президента.